6. Сонечко вже досить жарить сильно. Досить жарить. І зараз буде захід сонця. І закінчується наш 4-й день на Лансароте. Місто Коста-Текісе. Курортне таке містечко, де є наш готель Лос-Сокос. Ось так то виглядає. Наш 5-й ранок на Лансароте. Йдемо на сніданок. Уже 9:30. І ми сьогодні їдемо після обіду на екскурсію, яка називається краєобразова, тобто об'їжджати інший бік Лансароте. Який то буде бік, розкажи? Північно-західний. Західний, добре. Так що йдемо на сніданочок. Так, наш сніданок складається з овсяночки і ось такі грибочки, помідорчик, яєчко і бекончик. Ми готові, йдемо на пляж. Мої жучки ще не змилися після Хеллоуіну. Так що до 2-ї години поплаваємо в соленій воді, може змиється. Так, у нас обід. Оце холодна зупа, похожа на окрошку перемелену, називається гаспачо. Це рибний суп, гарячий. А це фактично все овочі. Тут одна бульбочка, одна ковбаска, це тушені овочі, це салат з овощей, там грибочки і помідорчик, і масліни. Оце такий у нас обід. І так, ми сидимо на ресепшн у готелі. Зараз за нами підійде шофер, який візьме нас на таку невеличку машинку, 8-особову, і повезе на екскурсію. І все ми вам по порядку покажемо. В цьому відео я знімаю телефоном і будуть тільки так якісь окремі такі, знаєте, кавалки. А Петро буде знімати на камеру професійну і вже Не знаю, коли вийде, може пізніше вийде, але кому цікаво буде така поїздка, то можете подивитися, буде повністю, так на годинку десь. Наталя, ти хотіла бачити океан, ото подивися, ото Наталя океан, бачиш? Бачиш? Роблю. Я після відео роблю. То за вау. Вау-ефект. wiem, no elektryk, dobry elektryk, a jeszcze lepiej jak macie fach w ręku typu właśnie mechanik samochodowy, tak. I Jose mówi, dobrze, to ja mam domek i ja go ci sprzedam za tyle i za tyle. Natomiast jak przyjdziecie i powiecie, fajny dom masz, chcę go kupić i możecie dawać mu 2 razy tyle, no powie, że wam nie sprzeda. Jego wszystko trzeba sposobem tutaj. Tak jest, to jest najstarsza knajpka, gdzie na pewno przychodził Cezary na kawkę. Який тут вітер! Це просто вітрюган! Вище чуть-чуть підніми, щоб нам було видно. Вище, вище. А як же ж? Все нагріваємо. Ото Наталя заді тебе, ти колись сказала, що хочу на океан. Тут є, щоб ти не було, як парус. Ідемо. Ну ходи. Зимає. Oh, Вечеря, шостий день. Тут я собі взяла чанахи і різних овочів, а зверху чуть-чуть піци, кусочок і курочки. Ось така вечеря.